30 июня в качестве шага доброй воли вооруженные силы Российской Федерации завершили выполнение поставленных задач на острове Змеиный и вывели находившийся там гарнизон. Тем самым мировому сообществу продемонстрировано, что Российская Федерация не препятствует усилиям ООН для организации гуманитарного коридора по вывозу сельскохозяйственной продукции с территории Украины. Данное решение не позволит Киеву спекулировать на теме надвигающегося продовольственного кризиса, ссылаясь на невозможность вывоза зерна из-за тотального контроля России северо-западной части Черного моря. Теперь слово за украинской стороной, которая до сих пор не разминирует побережье Черного моря у своих берегов, включая припортовые акватории. Росіяни не кажуть, а брешуть, і це їхня риторика постійна, і тому я вважаю, що те, що вони кажуть, треба це сприймати зовсім наоборот. Вони там, війська їхні були, і наші хлопці їх вибивали своїми гарматами, і їхня ціль таки здійснилася. Да. Для росіян він був важливий, ну, якось там важливий, може там для того, щоб закривати небо, щоб їхні кораблі перестали тонути, може щось таке. Але не вийшло в них, тому що в нас є ЗСУ, які гарно роблять свою роботу. Я думаю, вони просто скінчились там, а нових туди вже не підвозять, тому що там дуже гаряче. Від Ройтера, да? Так. О. Like we will never give up, you know? Like never ever. Like, you know, like the people from like Snake Island, they knew this is like a fight they cannot win, right? But they were still like